На трасі М14 спалахнула фура з соком. 26-та спортивна олімпіада для дітей з інвалідністю розпочалася у Миколаєві. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні близько пів на четверту ранку до служби порятунку 101 повідомили про пожежу причепа вантажного автомобіля «Сканія», який зайнявся під час руху на автодорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля села Зайчівське Вітовського району. Водій побачив полум'я, відчепив причеп від кабіни та викликав рятувальників. Прибули к месту, горит прицеп фури, подаем ствол на тушение, к месту полицию. Площадь примерно 20 квадратных метров, горят соки, предварительно Сандора. Давай, давай! Бійці пожежно-рятувального відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини о 3:38 пожежу локалізували. О 4:03 ліквідували на площі 20 квадратних метрів. Вогнем знищено частину вантажу. Це тетрапаки з соком. Гасили причеп 11 чоловік, задіяли 3 автомобілі. Причина пожежі встановлюється. В обласній державній адміністрації організатори фестивалю повітряних ЗМІВ зустрілись з представниками всіх служб, що слідкуватимуть за безпекою під час проведення триденного заходу. Один з організаторів міжнародного фестивалю повітряних ЗМІВ Андрій Нерода каже, очікують 50 тисяч туристів. Вхід на територію буде безкоштовним. Цьогоріч розширили зону кайтингу, передбачили 3 зони фудкорту. Біля основної сцени фестивалю буде фан-зона, а на пагорбі – зона підвищеного комфорту. Якщо людина заходить в зону підвищеного комфорту або фан-зону, вона проходить металодетектор. Тобто і бізнес бере з собою професійну охорону, яка приватна охорона, яка за цим слідкує. Тобто для нас це безпека глядачів, які безпосередньо біля сцени, для нас це безпека тих, хто на сцені. Охоронятимуть громадський порядок близько 50 правоохоронців від головного управління Нацполіції, а 20 патрульних регулюватимуть дорожній рух. Одне з питань, яке ще потребує вирішення – встановлення тимчасових дорожніх знаків, говорить начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данила. Схема організації дорожнього руху з минулого року, ніяких змін не відбудеться. Відповідно до даної схеми буде розташовані дорожні знаки, які будуть на кожному перехресті. І буде встановлено це такі тимчасові додаткові дорожні знаки, які змінюють організацію дорожнього руху. І також хотів би звернути увагу громадян, що на кожному перехресті буде знаходитись патрульний поліцейський, який також буде допомагати в регулюванні дорожнього руху. І слухайте вказівки, звертайте увагу та не створюйте небезпеці на дорогах. Заступник начальника управління із запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Андрій Криворучко звернув увагу організаторів на наявність водойми поблизу проведення фестивалю. З його слів, потрібно або вводити заборону на купання, або ставити додатковий пост рятувальників. Ці та інші питання вирішуватимуть 14 травня. Завтра буде спільний виїзд на місце групи, яка визначить місця розташування водоймищ, місця розташування первинних засобів пожежогасіння, всі заходи, які необхідно виконати. Ми надамо їм всі наші рекомендації для того, щоб їх було втілено на місці і не допущено під час проведення заходу будь-яких надзвичайних ситуацій або подій. Окрім ДСНС та поліції, чергуватимуть також медики, діятиме інфоцентр та працюватимуть волонтери. Зі своїми наметами також можна приїжджати на територію кемпінгу, доставлятимуть питну воду, встановлять освітлення. У нас є особливі зони. Наприклад, турист не може сам виставляти там мангал, палити вогнище. Він може виставити свій намет, але він може його виставити
в кемпінгу, в зоні кемпінгу. Він може виставити намети великі або ще щось, якщо це благодійні фонди, вони приїхали, вони хочуть роздошувати своїх діточок або там інвалідів. І, звісно, їм треба намет, може вони щось з собою привезли, вони заздалегідь з нами це поспілкувалися, ми вирішили, де воно має бути, де це буде безпечно і не буде заважати всім, то, звісно, це можна робити. Якщо людина приїхала і хоче заїхати прямо машиною всередину фестивалю, поставити, розкрити все, ні, такого не можна буде. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв відбудеться в селі Трихати Миколаївського району втретє. Цьогоріч – 17 по 19 травня. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрилась 26-та спартакіада «Повір у себе» для дітей з інвалідністю. Змагання з бадмінтону стартували у фізкультурно-оздоровчому комплексі, що у мікрорайоні Намив, а змагання з настільного тенісу – у дитячо-юнацькій спортивній школі для осіб з інвалідністю. Це фінальні змагання спартакіади з бадмінтону та настільного тенісу. Щоб попасти на ці змагання фінальні, вони проходили спочатку в школах спеціалізованих, потім в районах, в регіонах. І той, хто перемог всі ці змагання, приїхали сюди к нам на змагання. Участь у спартакіаді беруть 56 спортсменів з 11 областей України та міста Києва. Це Дніпропетровська, Чернігівська, місто Київ, Київська область, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, Івано-Франківська, Донецька, Закарпатська і Миколаїв, Одеська область. Діти з ураженням слуху, органів слуху та з порушенням інтелекту. У спартакіаді беруть участь діти двох вікових груп – 2004-2005 років народження і молодша 2006-2008 років. Андрій Дмитришин, головний суддя змагань з бадмінтону, говорить, слідкуватимуть за спортсменами на тенісних кортах 4 судді, а також секретар змагань. Змагання будуть проходити перший етап по круговій системі. І переможці своєї групи виходять в фінал та розіграють перше місце. Нагородження проводиться окремо по старшій віковій категорії та меншій віковій. Головна суддя змагань з настільного тенісу Ірина Тимошенко говорить, змагання триватимуть по круговій системі. Ми граємо кожен з кожним. І, виходить, там перші три місця, які займають в своїх підгрупах, виходять до фіналу. У фіналі діти змагаються з урахуванням зустрічі, які провели в підгрупах. Софія Чорноморова з Миколаєва має вади слуху. Бадмінтоном займається з 5 років. Брала участь у чемпіонатах України, Європи та Ізраїлю. Перший раз я виступала на «Повір у себе», коли мені було 10 років. Я вже третій рік абсолютна чемпіонка України в віці до 21 року. У минулому році я стала чотириразовою бронзовою призеркою чемпіонату Європи. Підтримати Софію прийшла її бабуся. Ми Соню привели в бадмінтон, щоб вона адаптувалася серед дітей без вад із слухом. Ми не очікували таких результатів і крім того, що Соня полюбила бадмінтон, дала результати, вона стала дуже добре розмовляти. Денис Слободяник приїхав з Києва. Хлопець з вадами слуху та мови. Бадмінтоном займається 5 років. Я маю вже багато нагород за перші місця. Друге місце я дуже рідко займав. Взагалі тільки перші місця. Змагання триватимуть 3 дні. 16 травня відбудеться нагородження переможців. Вікторія Андрушків, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 17:00. На вас чекатиме мій колега Олександр Гордієнко. Гарного вам дня!